Маю до тебе дуже важливе питання. Ну? Коли ти в дитинстві слухала казку про трьох поросят, який будиночок собі хотіла? Згадалася. Ну, звичайно ж, мені подобалася оця безпечна, така затишна кам'яниця. Старшого брата, здається, Наф-Наф його звали. Мені він теж подобається, але мене напружило те, що треба багато часу витрачати на його будівництво. Мені щось таке красиве, надійне та швидке. Костя, ну сьогоднішні технології точно дозволять саме такі чарівні хатки створювати. Про вітчизняні модульні будинки для тих, хто втратив житло через цього клятого сірого вовка з Росії. Далі, в наступному сюжеті. Затишна вітальня, укомплектована кухня, спальня та санвузол. У цьому будиночку є все необхідне для проживання. І зібрати таке житло можна лише за 2 дні. Вони повністю комплектуються у нас на виробництві, збираються на участку замовника за 2 дні. І от все, що нам потрібно, підключити до електроспоживання і каналізації води. Лариса Шен – декораторка. До початку повномасштабної війни вона прикрашала життя людей. Ми починали як флористична компанія, а потім в зв'язку з тим, що нам вже не вистачало вас для наших квітів, нам прийшлося завести свій виробничий відділ. У нас з'явились рукасті хлопці, які робили нам підставки, варили під квіти, якісь конструкції, арки тощо. Потім ми дійшли до декораторства, стали робити вітрини і сезонні декорації. У компанії Лариси працювало понад 100 спеціалістів. Після 24 лютого частина майстрів вирушила на фронт захищати Україну. Решта команди почала думати, як бути корисними під час війни. Так виникла ідея створити виробництво модульних будиночків для переселенців. Будинок жива площа 36 квадратних метрів. Зовні це 2 модулі. Ми зараз знаходимося в одному. Це вітальня. Вона з окремим входом, щоб в зимковий період це було комфортно і менше холода заходило в будинок. Будиночок енергоефективний. Його каркас зроблений із сіп-панелей, які мають ефект термосу, утримують тепло взимку і не нагріваються влітку. Саму конструкцію Лариса замовляє на спецзаводі. Потім будинок збирають як пазл і облаштовують для повноцінного проживання. У нас 2 варіанти. Якщо там є тверда поверхня або там є ґрунт, в залежності від цього буде рішення, як ми будемо ставити на сваях, металевих чи на бетонних, як тут стоїть. Окрему увагу приділили безпеці будинку. Конструкцію обробили протипожежною рідиною, встановили захист на проводку та розетки. Якщо казати про електроспоживання, то в нас є такий замечательний лічильник, який дивиться на 3 чи 4 автомати, все окремо, кухня окремо, санвузел окремо. Як декораторка, Лариса намагалася розробити модульний будиночок максимально затишним. Зовні облаштувала дерев'яну терасу. Це наша тераса, це окремий модуль, 15 квадратних метрів. Вона з імпортної терасної дошки. Тут у нас брус і внутрі стоїть металевий стержень, щоб з цим деревом нічого не було. Це перший модульний будиночок, котрий розробила команда Лариси. Його виставили на майданчику «I'm Home». Це проєкт, який організували, аби підтримувати українських виробників і заохотити інвестиції. Наші виробники могли б виробляти будинки, чим самим запускати нашу економіку, вони б могли сплатити зарплати і допомагати вирішувати нагальні потреби українців, які мають зараз потребу з приводу отримання швидкого і якісного житла. Хоч модульні будинки і вважають тимчасовим житлом, українські виробники будують їх надійно. Термін експлуатації – від 25 років. Коли ми будуємо будь-який будинок, наприклад, там, до 500 квадратних метрів, є таке поняття як будівельний паспорт. В даному форматі він не потребується, оскільки це пришвидшує час на проживання. Оскільки отримати будь-який дозвіл, та й тим паче, що в період війни, коли терміни як такі не визначені, це складно. А якщо треба змінити місце проживання, готовий модульний будинок можна перевозити на лафеті до будь-якого регіону країни.